Один військовий поранений попередньої доби на Донбасі. Російські окупанти 10 разів атакували оборонні укріплення об'єднаних сил. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, двох бойовиків знищено, ще двох поранено. Із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник прицільно обстріляв позиції поблизу Кримського, Зайцевого, Пісків і Павлополя. А біля Красногорівки бив із потужних мінометів. Неспокійно було і біля Попасної, там побували наші кореспонденти. Гордість підрозділу на цій ділянці фронту – два новенькі бліндажі. Наші військові обладнали повноцінний звідно-опорний пункт на тактично важливій висоті. Отож, ворог триматиметься ще далі від мирних жителів Попасної. До того ж, бійцям буде зручніше. Вночі тут посилюються заморозки. Будівельний матеріал, будемо так казати, так? Брьовна, все решта, тягати в руках, тому що машини сюди заїхати не можуть. Їх можуть зразу розстріляти. От. І от вони таким маленьким дружним колективом за півтора місяця обладнали тут не тільки позиції, а й бліндажі. Господар запрошує до нового бліндажа. Тут світло і затишно. На полицях запаси на зиму. Роботи завершили завдяки відносній тиші. Ворога вдалося вгамувати. Ми давали адекватну відповідь. От. Я думаю, що ми їх своїми діями зупинили. Після цього більш-менш якби було спокійно. Не враховуючи окремі провокаційні обстріли позицій на спостережні пости. Проте небезпека зберігається. Зайве висовувати з окопу голову не ризикують. Бувають випадки. Більшість по вечорам, як по сутінках. А так, даємо теж. Спостерігаємо за ними. Не даємо їм, щоб вони ближче до нас підходили. Часто провокують. Переважно ночі. Із великих калібрів, з автоматів. І снайпера працюють. Обіцяємо, що ніякий ворог тут не пролізе. Олександр на цій ділянці знаний боєць, бо має особливе хобі. Хто збирає марки, хто фантики від конфет. Я люблю знімати сєпарські прапори і вішати українські наші. Але в цьому мені допомагають мої побратими. Вісять прапори не нашої країни, то що почалося, на нашій землі. Якось з душі все зашкріботіло перед цей, рішив виправити. Найбільша мрія Олександра – встановити український прапор на центральній площі звільненого Луганська. Катерина Сривкова, Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Ревюк. Новини, телеканал «Інтер».